З десяток снарядів артилерії за день – щоденні атаки безпілотниками. Так під постійними обстрілами живуть нікопольці вже понад 2 роки. Олена з жахом згадує початок повномасштабного вторгнення. Каже, тоді був лише страх. Турбувалось, було дуже важко. Ми не розуміли, що нас чекає, що чекає наших дітей. То після цього ми вже, напевно, трошки звикли. Важко, але ми звикли. Олена ділиться, переживає за безпеку своєї 3-річної онуки Ульяни. Розповідає, через терор окупантів та щоденний стрес дитина постійно вдома. Дівчинці не вистачає спілкування. Вона Ульянка, вона дуже потребує соціальної адаптації, тобто ходить у садочок, спілкуватися з дітками, спілкуватися з дорослими. Бо розумієте, якщо дитина сидить вдома, а зараз ти в такій ситуації ніде не підеш. Аби діти Нікополя були у безпеці, у садочках проводять капремонти, облаштовують укриття та створюють освітній простір, аби малеча могла розвиватися у комфорті. Благодійники кажуть, найголовніше – це привернути увагу міжнародної спільноти до потреб громади Нікопольщини і залучати сюди якомога більше допомоги, щоб допомогти місцевому населенню. Ми живемо в новому світі. Коли за 5 кілометрів від тебе стоїть ворог і кожного дня обстрілює, разом ми зможемо досягти значно більшого. В одному з дитсадочків Нікополя вже розпочали ремонт, каже директорка закладу. Нині проводять роботи з настелення підлоги. Згодом вирівнять стіни, зроблять додаткове освітлення. А ще облаштують розвивальні центри з психологічного розвантаження. Ми плануємо проводити роботу з дітьми по підготовці до школи. І взагалі розвиваючи різні ігри. Плануємо працювати з нашими дітками, а також залучати і запрошувати сюди дітей внутрішньопереміщених осіб. Роботи з облаштуванням тривають у 2 садочках Нікополя, кажуть у міськраді. Батьки будуть мати змогу приводити туди дітей і педагоги будуть проводити короткотривалі заняття. Діти мають змогу отримувати певні освітні послуги, а також надовжувати освітні втрати. Не тільки для дітей, а взагалі для всіх мешканців нашого міста ці об'єкти є важливими. Безпека понад усе. На капремонт дитсадочків благодійники виділили по 150 тисяч гривень, аби підтримати нашу малечу та уберегти від атак ворога. Безпека дітей – це для нас є найголовнішим. Хотілося б мати таке укриття, такий центр, щоб ми могли його в безпечних умовах приходити і відвідувати. Альбіна Граненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».